Мої вітання, це телепередача «Економічний інтерес». Сільськогосподарські сімейні підприємства у всьому світі, на думку міжнародних експертів та фермерів, здатні відіграти не останню роль у подоланні голоду та злиднів у світі. У рамках міжнародних зустрічей було представлено і українську державну політику у галузі підтримки розвитку сімейних фермерських господарств. Щоправда, в Україні, судячи із фермерських буднів, про неї не чули. Однак землероби, незважаючи на зменшення ресурсів, одностайні зміни агрополітики у тому, що попри успіхи у зерновиробництві, необхідно нарощувати агропродовольчі потужності дрібних виробників. А це передбачає інноваційні технології, впровадження ноу-хау та залучення інвестицій. Саме у цьому аспекті, звітують в Мінагрополітики, досягнуто попередніх домовленостей про залучення можливостей ЄС, зокрема Німеччини, до вирішення питань підтримки сімейних фермерських господарств. Сьогодні важливо вивчати європейський досвід, вивчати сучасні технології. Українська держава, я в цьому переконаний, уже тепер ніщо не змусить нас зійти з шляху європейського. І, відповідно, в майбутньому будуть відкриватися, повністю відкриватися і ринки, і в першу чергу для сільськогосподарської продукції. Україна за своїм потенціалом, саме в напрямку сільського господарства, має всі шанси вийти на перше місце в Європі. От і єдине, що нам в цьому заважає, це моя якби особиста така позиція, це саме відсутність доступу до якісних сільськогосподарських технологій та відсутність доступу до дешевих фінансових ресурсів. Від допомоги українські фермери не відмовлятимуться, бо протягом останніх років виживали тільки самотужки, вирощуючи в господарствах 95% овочів, половину виробленого у державі зерна та левову частку м'яса. У нас десь біля 12 тисяч гектарів вирощується овочів. Це якраз у фермерів і дрібних сільгоспвиробників, але переважно, звичайно, у фермерів, тому що це в цьому напрямку у нас є досить потужні фермерські господарства, десь з десяток таких господарств, в яких середній розмір поля від 50, і є окремі господарства до 200, до 300 гектарів цієї овочевої продукції. 80% несамолошної продукції – це дрібні сільгоспвиробники. Це особисті селянські господарства, які в нас в області є десь більше 200 тисяч, і фермерські господарства, які утримують практично всі вони худоби. Щоправда, технології рослинництва та тваринництва їм доводилося добувати самостійно. Здебільшого навчалися ефективно вести господарство у сусідів із Польщі. Насіннєвиробничий процес і урожайність не гірші, як за кордоном. Якість, переконані фермери, теж. Тому відкриття європейських кордонів їх не лякає. Зараз нові вимоги йдуть, якість продукції, надзвичайно високі вимоги до якості, що набагато ускладнює продаж оцього борщового набору, капуст. Дуже тяжко зараз. Ну, якщо ми хочемо йти до Європи, ми мусимо вирощувати зараз ту продукцію і таку якість видавати, яку від нас вже вимагає покупець. Добрива дорожчають. Хімія і хімічний захист іде все в доларах і в валюті. Якщо долар подорожчав, значить цей фермер візьме вже мінімальний прибуток. Солярка дорожчає, це також б'є по кишені. Саме через невисоку рентабельність виробництва фермери не можуть розжитися на гарні склади та холодильники, аби їх продукція довго зберігала якість. Ми зберігаємо в тимчасових сховищах, тобто, грубо говоря, в кагатах. О, хто там пішки йшов, могли спостерігати такі великі ями, зарослі лобудою. Ми їх будемо чистити і в тих ямах будемо зберігати ті овочі. То, звичайно, не найліпший варіант. Багато псується, багато залежить від погодних умов. Щоб зробити все так, як хочеться, можливо, не вистачає коштів, досвіду. А робимо так, як є, ну, тут воно, результат виходить далекий від ідеалу. І все ж на себе працювати куди ліпше, переконаний фермер із Вінниччини Микола Єфремов. Починав з обробітку 40 гектарів землі запасу Вендичанської селищної ради. Згодом добрав паїв. Тепер господарює на вдесятеро більших площах. Це поле демонстраційне. На 16 гектарах фермер висіяв 24 гібриди кукурудзи. Щоправда, іноземні. Якщо немає власних сортів, таких достойних, не власних цих самих, що нам не можуть запропонувати, то ми вимушені працювати із тими іноземними компаніями. І я рахую, що на то є віддача, є результати такої співпраці.
Кукурудза родом з Америки, там і займає великі площі. А ще її успішно вирощують у Франції, Німеччині, Україні. На Вінниччині ця культура займає майже 340 тисяч гектарів. Цього року погода, каже фермер, заодно з виробником. Торік же кукурудза, яку збирали в дощі, вийшла в збиток. Сьогодні в нас немає можливості сушити. В минулому році ми здали на елеватор чищену кукурузу, нам віддали ще певний відсоток того сміття, якого в нас не було. Нині одним клопотом менше, та інші наступають. Ремонт техніки удвічі дорожче обходиться, бо ж запчастини імпортні, зросли в ціні відповідно до курсу євро. На них ще треба заробити, а заодно на контролерів, які не баряться обліковувати фермерську працю. Визвали податкову, вручили листа, іде перевірка, що якоби ми можемо там ховати, нараховувати ПДВ якесь, що в нас мало працівників, якийсь, хтось придумав якийсь норматив такий, що на таку-то кількість орендованої землі повинно бути скільки-то працівників. Ну це ж не ті часи, що доводили план. Сама податкова система нині не надто обтяжлива, доповнює колегу фермер із багаторічним досвідом Олег Поліщук із Рівненщини. Щоправда, каже, відрахування дещо зросли, але вони забезпечують пенсійне майбутнє сільських трударів. А от система штрафів у податковій аж ніяк їм не на користь. Коли ми тоді до пенсійного фонду сплачувалися на всього 6%, то сьогодні єдиний внесок 38%. І з відтермінуванням немає таких, кажуть, підход до села має бути особливий. Із радянських часів він був особливий завжди, тому що це сезонне виробництво. Ми не магазин, ми не завод. У нас немає постійної збуту продукції. Оподаткування, воно вроді і не тяжке, але опоздав сплатою єдиного внеску, і тобі штраф. Другий раз опоздав, він вдвічі більше, втричі більше. І виходить, що працюєш тільки на штрафи. А от є такий період, що нічого не продає. Траплялося в моєму господарстві, що я не часно платив, і мене штрафували. Це забирає час. Фермер – це той, який сідає і за руль трактора, і сідає і на підводу, і запрягає коня, і годує корови, і свині. Я все маю робити сам. Знову ж таки, фермери апелюють до польського досвіду, де дрібний виробник звітує та сплачує належне державі раз у рік. Не відриваючись повсякчас від роботи та не викладаючи зайве із небагатого бюджету. В свій час була компенсація 30% вартості цієї матеріально-технічних ресурсів, це трактори, комбайни і так далі, компенсувала держава. Був пільговий кредит. Ну, на жаль, ми про це зараз не настаємо і не говоримо. Ми витерпимо і державі допоможемо, але це проблема, яку потрібно наперед, як би сказати, враховувати. Нині ж фермери покладаються тільки на себе та купівельну спроможність українців. Непевна цінова політика найменш сприятлива для невеликих господарств, які не можуть перекрити збитки від подорожчання пальномастильних матеріалів, добрив та засобів захисту рослин. Це краще вдається потужним агроформуванням, які компенсують втрати за рахунок значних площ, найпрогресивніших технологій, що часто не по кишені фермерам, котрим доводиться постійно переорієнтовуватися в асортименті продукції, вести багатогалузеве господарство, бо працюють вони на внутрішній ринок, який достатньо насичений продуктами. Найперше орієнтуються на рослинництво, бо молоко та м'ясо в Україні вирощувати невигідно. Молоко переробники приймають другим сортом, тобто менш як по 3 гривні, а реалізують майже у четверо дорожче. М'ясо ж теж стабільністю цін не вирізняється. Кілька років поспіль їх амплітуда коливань не сприяла виробництву. Нещодавно свинина подорожчала, тож задумуються над розширенням поголів'я. По свинарству ми дещо зменшили були відгодівлю, але ми збільшили свиноматок, тому що краще продавалися поросятка. На сьогодні будемо бачити ще оці виводки, які на сьогодні є, будемо продавати поросятами. Далі, можливо, і поставимо на відгодівлю, кажу, з однієї причини, тому що корма на сьогодні дешеві. Корів Газда планує зменшити, аби відремонтувати приміщення, та й клопоту з ними. Уже вкотре молокоприймальні підприємства боргують за сировину. Крім того, продуктів переробки буряківництва, які були гарним кормом для худоби, нема. Галузь в області практично знищена, а відтак поголів'я зменшується. Знищена вся переробка. Майже вся переробка знищена. Із 6 заводів цукрових на Рівненщині ні один не працює. Знищене повністю льонарство. Чому Полісся сьогодні в такому загоні? Там ніхто не хоче братися. Тому що там вже нема перспективної культури. Колись на території України вирощувалося 3 перспективних культури згідно по зонах. Полісся – це був льон, лісостеп – це був цукровий буряк і південь – це був соняшник. От сьогодні хтось так динамічно нищить іменно ці 3 культури, які давали основний прибуток для господарства. Одноосібники та фермери мали від цукрової галузі непоганий заробіток та й вирощували у кращі часи половину цукру-сировини.
Дуже важливий момент, що працевлаштування. Якщо говорять, що десь більше 100 тисяч особистих селянських господарств, фермери сіяли цей цукровий буряк, вони були працевлаштовані. Звичайно, в бюджет якась копійка попадала. І для держави це важливо, тому що все-таки ціна на цукор, якщо ви пам'ятаєте, навіть була десь 5-6 гривень, зараз ви бачите, яка ціна. Приміром, на Мізоцькому цукрозаводі під час сезону працювали понад 500 місцевого населення. Колись він годував та утримував півселища, і таких підприємств на Рівненщині було 6. А ще кілька потужних молокозаводів, лише незначна частка яких ледь животіє. М'ясокомбінатів, котрих давно нема. Знищену переробку відродити непросто. Та й чи взагалі можливо? Цю проблему на обласному рівні і регіональному трудно вирішити. Щоб один хоча б Бабинський цукровий завод або Дубнівський вернути назад в державу, ми могли б повернути, і це, я думаю, що повинно бути, цукрову галузь. Замкнене коло, яке з часом очікують селяни, так і вдасться розірвати. Щоб вся економіка України почала працювати, то не варто міняти там правительство чи щось, треба міняти всю систему. Працювати українці вміють і хочуть уже по-європейськи. Залишилося небагато – створити сприятливе економічне середовище. І вони готові дочекатися того часу. А поки годують державу, як можуть. І самі виживають заодно. Якби фермери ставили за мету прогодувати лише власну родину, покладаючись на державу забезпечені городян продуктами, невідомо, чи не були б полиці магазинів заповнені утричі дорожчою провізією, ніж зараз. Таке спостерігаємо на прикладі м'яса, яке в Україну імпортують, і ціна на яке напряму залежить від курсу іноземних валют. Тому кожен українець зацікавлений у тому, щоб уряд таки виробив чітку політику підтримки дрібних сільськогосподарників, аби громадяни могли харчуватися доступними та якісними продуктами вітчизняного виробництва. Це був «Економічний інтерес» і я, журналіст Галина Шепель. Побачимось!